Сьогодні компанія Агрозахист Донбас має свої представництва майже по всій території України. Спеціалізується вона на забезпеченні господарств матеріально-технічними ресурсами, спрямованими на захист рослин і насіння та виробництво добрив. Ціль нашої компанії і основна задача це продажа. Продажа сім'ян подсолнечника, кукурудзи, сої, зі пшениці, в принципі, сім'ян будь-яких будь культур. І средства защити ростіння, а також нове тех... нових технологій і супроводження всього цього нашими спеціалістами на всіх полях. Компанія постійно працює над вдосконаленням своєї продукції. Зокрема, тут виростили цілий ряд нових гібридів соняшника та розробили і впровадили унікальну клеорфіл технологію. Клерфіл Технология заключается в обработке полей подсолнуха с имеющейся различной степенью раз заразихи гербицидом Евролайтинг. Она включает в себя некоторые такие тонкости. На каком этапе обработать это самое? Когда более эффективно сработает? Якісні насінніві та одобрені матеріали завжди користуються попитом серед аграріїв, тож це підприємство навіть у складну політичну та економічну ситуацію у регіоні не залишається без роботи і намагається гідно долати усі труднощі. Таке время, як в цьому году, ми удержали свого клієнта, Да, але ми не розвивалися в цьому Но У нас 20 представителей по Украине, які працювали в повному об'ємі. Я думаю, за счет них ми немножко працюємо ну, на прибыль. І надалі товариство Агрозахист Донбас планує йти вперед та покращувати технології у вирощуванні сільськогосподарських культур.